Андрій Балабан – відповідальний за лічильник у будинку на Інститутській, 17. За фахом – чоловік-метролог. Проте, каже, вже більше року мусить освоювати професію слюсаря елеваторного вузла. А все тому, що, на його думку, загальнобудинковий лічильник встановлений з порушеннями на підставі нібито вже нечинних правил. Облік робився 2016-му. На яких підставах ви це робили? Тимчасові правила є. Тимчасові. Я вам ще раз казав, вони вже не чинні. Поки нових немає, вони чинні. Поки у підвалі тривають палкі дискусії між Андрієм Балабаном та комунальниками, у дворі інші мешканці сповідаються. У зимові місяці неабияк мерзли. На верхніх поверхах температура була близько 16, внизу і поготів менше, і навіть там, де є пластикові вікна. Лічильник поставили в березні позатого року, так. І ми туди не відчули, було холодно, не було, бо був вже березень. Потім до літа все те саме, і от цього опалювального сезону, ото вже почалося, що дуже холодно. А я на п'ятому етажі живу, так. Такого тепла, як нам подають, у мене грибок по всій квартирі. І потолок, і стіни, обої, повністю все в грибки. Льодовиковий період у квартирах, на думку жителів Хрущівки, настав саме після минулорічної появи лічильника. Обурені люди вважають, сплачують багато, а отримують мізер. Взимку на місяць 980. І не за тепло, а за глузди чиїсь. Я плачу 1200 гривень. Три кімнати? Дві. Андрій Балабан пропонує лічильник перемонтувати так, щоб термометри опору були не до, а після елеваторного вузла. Облік комерційний, все ж таки він є після дому, після елеваторного вузла. І облік, коли буде після елеваторного вузла, тоді воно буде рахувати правильно. А от представник теплопостачальника каже, всі без винятку лічильники монтуються згідно із паспортом виробника та у відповідності до типового проекту. В Україні ніхто не скаже, що ми неправильно змонтували, тому що є на все є проект, на все є технологічна документація, якою ми користуємося, ми ж не самі придумуємо це. Чому ж тоді в одних будинках тепло, а в інших навіть за однакових умов – ні? Комунальники пояснюють це просто. У мешканців є можливість тимчасово перекрити подачу теплоносія за допомогою пристрою «Батерфляй», у разі якщо на вулиці плюсова температура. І вони цю можливість використовують. От тільки не всі за таку економію. Не регулювати, а взагалі перекрити там на 2-3 години, щоб зекономити. Бо коли втручаються взагалі в лічильник, в процесі, коли от холодно, вони починають прикривати, бо дорого платити, то люди самі того не розуміючи, збільшують дельта Т, і лічильник рахує. В будинках буде холодно, а лічильник рахує. Щоб переконатися у правильності встановлення лічильника, посадовці міської ради обіцяють створити спеціальну комісію. Мешканцям же будинків радять звертатися з таких питань не влітку, а під час опалювального сезону. Якщо воно все є правильно, а я впевнений в цьому, то коли розпочнеться новий опальний сезон, я мешканцям скажу, дзвоніть мені день і ніч, ми будемо приходити, скільки необхідно, і мешканці переконаються, що ніхто з них лишніх грошей брати не хоче. Хоча у міській раді визнають, тепловтрата йде і на рівні тепломережі. У Хмельницькому щорічно замінюють по кілька кілометрів старих труб. От лишень процес цей дороговартісний та тривалий у часі. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.